Так, стоп, стоп. Зачекай. Зачекай. Не кидайся в когось, добре? Обережно. Ну, тнукай! Обережно. Це дуже було обережно. Коли він перевозбуджений, що ти робиш? Ну, якщо це от зараз з м'ячиками, то я, скоріше, все просто заховаю, тому що він зараз не буде слухати те, що я кажу, обережно. Ні, кошенятко, все. Ой, божечки. Все. Ну, потім погасимо м'ячики, коли ти не зможеш розбити комусь голову. Давай. Все. Виходить. Часто в нього така поведінка. Якщо я забираю те, що він дуже сильно хотів, да, він злиться. Він може щось кинути, він може одразу, він реагує. І що ти з цим робиш? Я його просто навчаю відчувати і розуміти свої емоції. Тобто, щоб він міг мені і собі пояснити, що я засмучена, мене це бісить, я там дратуюсь. Я думаю, що наразі йому важливіше вивчити кольори, навчитися розмовляти, ніж розуміти, які емоції він відчуває. Це все йде паралельно, ні, це ж розвиток. Наразі це пріоритет. А емоції це він і так зрозуміє, що це таке. Розвиток дитини і полягає в тому, що її треба навчити те, що вміють її однолітки, щоб йому було комфортно спілкуватися з дітьми, щоб вони один одного швидше розуміли і розвивалися. Насправді розвиток емоційного інтелекту не менш важливий за здобуття когнітивних навичок. Мається на увазі мовлення, пам'ять, увага, моторика рук, самоконтроль. Через вміння розрізняти емоції дитина вчиться взаємодіяти з іншими. Коли малеча усвідомлює свої емоції, вона здатна їх контролювати та змінювати, має більше навичок та знань для легшої адаптації у суспільстві. Тож важливо дозволяти дитині проявляти будь-які емоції, при цьому навчити стримувати їх за певних обставин, а також називати та пояснювати, що вона відчуває та чому. А як взагалі ти виховуєш дитину? Які в тебе методи, які принципи виховання? Ми виховуємо дитину за методом Монтессорі, ми йому дозволяємо вивчати все, брати все, що йому не шкодить. Те, що є на його рівні, значить, це він може брати. Ти береш предмет і думаєш, що з ним робити далі. Дитина грається проводом. Моя зарядка. Там вона до току якось підключена. Да. Манюня, давай, давай мені провод, давай. Да, давай. Конечно, ні. Давай. Знає, ну, що все він знає, як сказати ні. Це небезпечно. І хай, якщо ти йому дозволяєш грати з проводом, хай він буде там вийти. Це я тільки що заряджала телефон, я вже забула за той провод. Що значить, вибачте, забула за цей провід? Якщо ти дозволяєш своїй дитині все чіпати, там, дізнаватись світ через, ну, через все, то ти повинна бути відповідальною і дивитися за дитиною і за тими речами, які ти залишаєш. Щодо вседозволеності, я вважаю, що так кажуть завжди мами, ті, які нічого не хочуть робити просто, і вони це огортають в таку обгортку, що, типу, я виховую по системі цієї Монтессорі. Яке покарання у тебе є для дитини? Ніякого. Тільки ми розмовляємо з ним. А голос підвищуєш? Ні. Ну, камон, ну ми всі люди. Я не вірю в те, що ти жодного разу не підвищувала тон на дитину. Ні, буває, що він мене дуже бісить, звісно. Якщо вдома є чоловік або моя мама, то я в такі моменти виходжу, прошу побути з дитиною, я заспокоююсь і повертаюся. Але якщо когось немає, я намагаюся порахувати і заспокоїтись. Ждання учить свою дитину показувати свої емоції, але свої погані емоції вона ховає.